Всіх присутніх, хочу вітати його щодо архієпіскопа В'ячеслава, єпіскопа Борислава Бардацького. І сердечно вітаємо директора Музеум історії релігії Ореста Малеця, який опікується тими речами. Добре, коли робимо добре справи, коли виконуємо волю Божу, вони стають богословенними. І через ті речі можемо іще більше пізнавати особи святого Івана Павла. Сьогодні в ці дні Львів відзначає 20-річчя приїзду святого Івана Павла ІІ. Така, напевно, є особливість нашого людського суспільства. Немає значення, чи в Україні, чи поза ним. Людство пам'ятає людей, які робили найбільші жахіття. Віддав цю землю. Він так хотів, він так переживав, він так молився за ці. Найлучше він знає той систем, який він пережив, який ми пережили тут в Україні. Отцю Григорію і пану директору Музею історичного релігії у Львові за цю виставу, за цей мобільний музей він Івана Павла ІІ. Вони, дирекція Музею релігії, є пустошами, можна сказати, цих дорогоцінних приватних речей, особистих речей Івана Павла ІІ. Я їм дуже вдячний, що вони не тільки тримають їх в шафах, але часто роблять виставки з різних нагод і приближають нам цю особу святого Івана Павла ІІ. Такі 20 років тому, коли приїхав тут до Львова, зараз з Литовища приїхав до Львівської латинської катедри, щоб помолитися, попросити Божу Матір про опіку на його паломництво тут в нашому місті Львові. Став єпіскопом, а єпіскопом став я теж завдяки папі, бо папа установив дві дієцези, дві єпархії, значить на півдні України, Одеську-Симферопольську і Харківську-Запорізьку. Значить, я став першим єпіскопом Одеської-Симферопольської дієцезії в 2002 році. Там католицька церква була знищена. Значить, як я вже тут казав, вже раз, то вас то вже записано є, що Вінницька область була границя для католицької церкви. Одна ж там на півдні України один костел є, і один священик. А так все було пустка. Пустка нічого не було. Так. А сьогодні завдяки цьому святому папі Івану Павлу ІІ, який вмів свою молитвою, своїм себе посвятив на все, бо їздив по світу, і завдяки цьому обвалив комунізм. І що Україна постала незалежна, бо тоді швидше та і молоді стільки було, і як він тут промовляв, це все. І це щось пробуджало все в серці тут на Україні, в цій молоді, яка зачала думати. От бачу, і тут як у Львові був папа, то вже батько з Польщі наїхало, як відчували, побачили, наче наш народ побачив інший світ. Бо от була радянщина, нікуди не могли їхати. Ніхто думав, що це таке по Совєтському Союзі, що найлучше так. Побачив, це інший світ є. І для того, тут завдяки папі Римського все є. А потім, навіть ми вже були єпископами, постали дицезами, вже їздили в Рим, то що весь час папа випитував, питав кожного єпископа, яке життя є в дицезі,
як люди, як народ, як держава, та все, значить, та все. Він жив цим. Він жив цим, це все своє для того, в цьому ми повинні бути вдячні. Я думаю, що якщо б весь народ зрозумів це в Україні і молився, я думаю, що він буде, що він був таким опікуном чи патроном України, що буде теж із неба теж молитися тут, щоб вся Україна подолала те кризиси, які є, те все недоліки, які є, чи там війна, чи там та біднота та зараз, чи та корупція. Це все. Я думаю, що і будемо молитися, Господь Бог через нього допоможе нам.